Коли ми вшанували Степана Бандеру урочистості з нагоди 113-ї річниці від дня народження провідника ОУН, відбулися на площі біля погруддя Степанові Бандері. Традиційно присутні молились та співали патріотичних пісень. Також згадали учасників місцевого товариства ОУН УПА, які минулоріч відійшли у вічність. Січня відзначаємо 113-ту річницю від дня народження великого сина українського народу Степана Бандери. Ми за Україну будемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, жень коронений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, жень коронений. Він був провідним діячем і символом боротьби українських націоналістів. Бандера мав свою ідеологію, свої цілі і своє розуміння світового устрою та місця України в цьому устрої. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть героям слава. Ось такі пророчі слова сказав український політичний діяч, голова проводу ОУН Степан Бандера. 113 років тому Бог дарував Україні великого генія, великого героя, великого сина і патріота, який жив заради України, який не міг інакше творити, щоб тільки була Україна вільна. Ми віддаємо честь і славу нашим героям славним, але мені зараз соромно. Соромно стояти перед цим калабаною, але ми поправимося. Бо рік назад ми разом з депутатами зустрічалися і прийняли були рішення, що ми мали оновити цю площу. Ми обіцяли тим людям, старшим, які тут зараз є, що ми її зробимо. Ми це не зробили. Беру завдання на себе, обіцяємо, що ми цей рік зробимо. Вибачте. Ось слава Україна!